Називається чіка, теж відноситься до французьких розлогих, розростається шариком, дуже багато утворює квітоносів і гарно цвіте, крупна квітка така. Це у нас прямостоячі чорнобривці, це Discovery. Вони компактні, утворюють дуже багато квітоносів, крупна квітка і дуже-дуже плотна. За що цього в дождьову погоду вона не деформується і зберігає свою красоту. Це у нас далі Антігуа, він теж відноситься до прямостоящих, утворює також багато квітоносів, квітне довго, теж зберігається дуже гарно квітка і дуже-дуже крупні квіти великого розміру до 10-12 см в діаметрі. Має перевагу тим, що теж гарно виглядає на клумбах, в бордюрних посадках.